Чергове засідання сесії Хустської районної ради розпочали з коригування порядку денного. Поза як кілька питань потребували доопрацювання, їх перенесли на наступну сесію. Порядок денний вже із змінами депутати затвердили і приступили до розгляду винесених питань. Однак передували цьому депутатські запити та звернення. Серед них і звернення районного депутата Олександра Лепчія щодо скасування наказу про штатні скорочення. Це було депутатське звернення до голови Хустської районної державної адміністрації, як до вищої інстанції, щодо відміни дії наказу по відділу освіти, який був введений 29 вересня цього року, щодо скорочення штатних одиниць у навчально-виховних закладах району. Я надав таке звернення з тим, що вважаю такий наказ незаконним, через те, що 28 вересня, за день до видачі цього наказу, війшов в дію закон про освіту, котрий вніс зміни, в тому числі до закону про загальну середню освіту, зокрема стаття 45. Новим законом про освіту, що в дії, чітко визначено, штатний розпис та штатні одиниці формуються і погоджуються керівниками навчальних закладів. Відтак, районний відділ освіти як засновник або як представник органів влади сьогодні не має жодного відношення до штату у навчальних закладах чи змін у ньому. Наскільки я знаю, наскільки воно обговорювалося ось у присутності представників районної ради, що не стояло питання про скорочення, а стояло питання про оптимізацію. Тримати трьох гардеробників поряд з тим, коли не вистачає тих робітниць, поряд з тим, коли не вистачає опалювачів, ну це теж неправильно, погодьтесь. Під час сесії обранці внесли зміни до низки районних програм, серед яких і програма недопущення виникнення та розповсюдження африканської чуми. Палах навколо Хустського району є, хотілося, щоб оця частина не дійшла до нечисто до Хустського району. Щодо дорожньої програми, то депутатський корпус також вирішив внести зміни, які б працювали на результат. У зв'язку із розробленням кошторисів по ремонту місцевих доріг, а в нас є майже 12 таких кошторисів на виході, будемо надіятися, що у 2018 році оця робота піде більш налагоджено. Про стан електропостачання в районі інформував начальник Хустського РЕМу. Низька напруга електроенергії турбує місцевих не на жарт і до того ж не один рік. Я подивлюсь до питання, подивлюсь до питання, ну, ми маємо поставити це питання, чи нам приходить до ловка, ну, піднімаємо, відсуваємо. Всі електроприлади буквально виходять з строя, бачите? На сьогоднішній день майже всі 98 тисяч мешканців Хустського району мають проблеми з освітленням, мають проблеми з напругою, яка є в електричних мережах. На наступне сесійне засідання планують запросити і представників обленерго, аби наболілі питання таки вирішити. Стосовно внесення змін до районного бюджету, то стосувалися вони насамперед заборгованості по виплатах зарплат техпрацівникам у навчальних закладах. Були вишукані 500 тисяч для ліквідації заборгованості по оплаті технічним працівникам загальноосвітніх шкіл. Ну, на превеликий жаль, не було більше, тому що ми підчистили майже всі можливі і неможливі статті витрат, які давали нам право перевести кошти на виплату заробітної плати із відділу освіти, із відділу районної державної адміністрації. Погасити заборгованість частково наразі вийде, однак проблема і надалі залишиться актуальною. У зв'язку з цим по фінансову підтримку район звернувся до усіх державних інституцій, а також депутатський корпус підтримав слушну пропозицію свого колеги. Депутати підтримали мою пропозицію щодо звернення до керівництва ПАТ «Закарпатгаз» та керівництва РЕМ в Закарпатській області, зокрема в Хустському районі, щодо лояльного ставлення до можливої заборгованості за оплату за надані послуги електрику та газ працівникам освітянської сфери. Дискусійним стало питання одного з місцевих фермерів, який кілька років поспіль приходить до районної влади з однією і тою ж проблемою щодо земельних паїв. На сесійних засіданнях він присутній теж часто. 10 років чи 15 років не розпайована наша земля для моєї ферми. А чому в селищі вийшли 2400 паївків, отримало 15 років назад паї на сертифікати, а 400 чоловік іменно коло моєї ферми 40 гектарів, близько 40 гектарів, до сьогодні не отримало. І ви відмовляєтеся підписати розпорядження. Воно не видається по одній простій причині. Нема проєкту організації ДТФ. Якщо вони згідні зі мною у моїх діях і вважають їх незаконними, то за два роки ви вже могли як відносно мене, так і тут. Так відносно будь-якого голови адміністрації подати до суду позов про визнання дій незаконними і зобов'язання вчинити певні дії.
На сам кінець обранці розглянули звернення Велятинської сільської ради щодо необхідності влаштування дитсадка в будівлі колишньої аптеки. Підтримали його і відповідно направили відповідне клопотання до Закарпатської обласної ради.